Дякую за допомогу, а то він мені заважав. Не заважав? Заважав. То ти так його обіймав, що навіть не зрозумів, заважав чи не заважав. Що, вже хлопці в залі кинуться? Небагато, не їдуть. Тренування пам'яті. Кубик Рубик складаєш? Намагаюсь. Намагаюся? Намагаюсь складати. Ну якщо не складаєш, то Джимхану ще катати рано. Я ж хочу розгадати сам, а не по схемі. Кайфує. Да, там, наверно. Ну, голова у нього точно горить. Да, які вогні. Так. 3, 4.